Працівниками київської філії концерну РРТ розпочато монтаж першого телевізійного передавача загальнонаціональної цифрової мережі MX7. Він буде встановлений на відмітці 200 метрів на місці аналогових передавачів. Це обладнання німецької компанії Rohde & Schwarz, сама сучасна лінійка цифрових телевізійних передавачів TMW9 EVO. Передавач 4 кВт буде працювати на 8-му телевізійному каналі і забезпечувати мешканців Києва і Київської області доступом до 12 телевізійних програм загальнонаціональних. Таким чином, ми на всіх об'єктах концерну РРТ завершимо монтаж і пусконалагоджувані роботи телевізійного обладнання і розпочне роботу наша мережа. Це дасть доступ мешканцям усієї країни, самих віддалених куточків нашої держави, до цифрового телевізійного мовлення. Особливо важливо це в областях, які межують з країною-агресором.